Шрі Чайтанья Чаритамрита, Мадхья Ліла, глава 18. Перебування Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху у Шрі Вриндавані. Шріла Бхактівінод Такур у своїй Амріта Прамахабаші подає подальший короткий огляд 18 глави. У селищі Арідграм Шрі Чайтаньї Махапрабху віднайшов два трансцендентні озера, які звуться Радакунда і Шямакунда. Після того в селищі Говардан Господь побачив божество Гарідеве. Шрі Чайтаньї Махапрабху не бажав вибиратись на пагорб Говардан, тому що цьому пагорбу поклоняються як самому Крішні. Божество Гопала зрозуміло думки Шрі Чайтаньї Махапрабху, і тому під приводом порятунку від мусульманського нападу Гопал перейшов до селища Гантуліграм. Шрі Чайтаньї Махапрабху пішов до Гантуліграми і побачив там господа Гопала. Через кілька років господь Гопал так само пішов до Матури, до оселі від Талешвари, і пожив там цілий місяць, щоб дарувати своє товариство Шрілі Рупі Госвамі. Відвідавши Нандішвару, Павану Саровару, Шешашаї, Кела Тірту, Бандіравану, Бадравану, Логавану і Магавану, Шрі Чайтаньї Махапрабху пішов до Гокули і нарешті повернувся до Матури. Побачивши великий натовп у Матурі, Господь переселився до Акрурагата і звідти щодня ходив до Вриндавана відвідувати Каліяграду, Двадашадітягат, Кешігат, Расасталі, Чірагат і Амріталу. Багато місцевих жителів помилково визнали рибака в озері Калії за Крішну. Кілька шановних жителів, що прийшли до Шрі Чайтаньї Махапрабху, висловили думку, що той, хто приймає сан'ясу, стає нараяною. Господь виправив їхню помилку. У них прокинулась свідомість Крішни, і вони зрозуміли, що сан'ясі – це звичайна жива істота, а не верховний богособа. Коли Господь омивався в Акрурагаті, він на довгий час пішов під воду. Балабадра Батачар'я вирішив повести Шрі Чайтаньї Махапрабху до Праяга, по дорозі відвідавши Сорокшетру. Коли вони дорогою до Праяга зупинились біля якогось села, Шрі Чайтаньї Махапрабху в любовному екстазі знепритомнів. Кілька вояків-патханів, які проїздили поряд, помилково подумали, що Балабадра Батачар'я зі спільниками отруїв господа дотурою і намагався пограбувати його. З такими думками вояки взяли їх під арешт. Однак, коли Шрі Чайтаньї Махапрабху опритомнів, його супутників відпустили. Господь завів розмову з одним із патханів, якого вважали за святого. На підставі Корану Шрі Чайтаньї Махапрабху довів, що людина повинна служити Крішні. Після того старшина вояків, якого звали Віджулікан, покорився Шрі Чайтаньї Махапрабху і разом із своїми прибічниками став відданим Господа Крішни. Нині те село відоме як село Вайшнавів-патханів. Омившись у Ганзі, у Соро, Шрі Чайтаньї Махапрабху прийшов до Праяга, де зливаються три річки – Ганга, Ямуна і Сарасваті. Текст 1. Вриндаване стірачара нандаян савалоканай атманам чатат алокат гоуранга паріто брамат. Шрі Чайтаньї Махапрабху мандрував усім Вриндаваном і втішав своїм поглядом усіх живих істот – рухомих і нерухомих. Господь був дуже щасливий, коли бачив кого-небудь. Так Господь Горанга обійшов Вриндаван. Джай джай Гора Чандра джай Нітянанда джай Двайта Чандра джай Гора Бхакта Вринда. Хвала, хвала Господу Гора Чандрі. Хвала, хвала Нітянанді Прабу. Хвала, хвала Шрі Адвайті Прабу. Хвала, хвала всім відданим Господа Чайтані на чолі з Шрівасом Такором. Шрі Чайтаньї Махапрабху танцював в екстазі, але коли він прийшов до Арідграми, раптом пробудилось його чуттєве сприйняття. Пояснення. Арідграм також називається Аріштаграм. Шрі Чайтаньї Махапрабху зрозумів, що в цьому селі Шрі Кришна вбив Аріштасуру. Прийшовши туди, Господь став розпитувати про Радакунду, але ніхто не міг йому сказати, де вона. Браман, який йшов із Господом, також не міг точно вказати на Радакунду. Тоді Шрі Чайтаньї Махапрабху зрозумів, що ці святі місця, Радакунда і Шямакунда, на той час були загублені для зору звичайних людей. Тому він відшукав Радакунду і Шямакунду, що були двома водоймами у рисовому полі. Хоча там було дуже мало води, Шрі Чайтаньї Махапрабху, всевідаючи і тому знав, що раніше ці два ставки звали Шрі Радакунда і Шямакунда. Так були віднайдені Радакунда і Шямакунда. 4. Шрі Чайтаньї Махапрабху запитав у місцевих людей, де Радакунда? Ніхто не міг йому відповісти, і браман, що йшов разом із ним, також цього не знав. Тоді Господь зрозумів, що святе місце, яке має назву Радакунда, вже сховане від зору людей. Проте, як всезнаючий верховний богособа, він знайшов Радакунду і Шямакунду у рисових полях.
Там було дуже мілко, але він все одно умився там. Коли місцеві селяни побачили, що Шрі Чайтанья Махапрабу омивається у ставках посеред рисових полів, вони дуже здивувались. Умившись, Господь став підносити Шрі Радакунді свої молитви. З усіх гопі Крішні найдорожча Радарані. Так само озеро, що має назву Радакунда, дуже дороге Господові, бо воно дороге Шріматі Радарані. Ятха Радха Приявішно Стасья Кундам Приям Татха Сарва Гопішу Сайвайка Вішно Ратянта Валаба. Як Шріматі Радарані найдорожча Шрі Крішні, так дорогий йому і її ставок для купання Радакунда. З усіх гопі Шріматі Радарані найлюбіша Господу Крішні. Це вірш із Падма Пурани. У цьому озері Господь Крішна і Шріматі Радарані щодня влаштовували розваги у воді, а на березі проводили танець раса. Насправді кожному, хто хоча б раз у своєму житті омиється у цьому озері, Господь Крішна дарує таку екстатичну любов, яку відчуває до нього Шріматі Радарані. Чар Радакунди такий самий солодкий, як чар Шріматі Радарані. І слава цієї кунди озера так само велика, як слава Шріматі Радарані. Срі Радхе Вахаре Стадія Сарасі Прештад Бутай Свайр Гунахар Ясям Ші Ютама Давендура Нішам Притятая Крідати Према Смін Батараді Кейва Лабате Ясям Сакрит Снана Крі Тася Вай Махима Тата Мадурима Ке Насту Варнякшита. Своїми дивовижними трансцендентними якостями Радакунда так само дорога Крішні, як Шріматі Радарані. Саме в цьому озері, сповнений всіх багатств, Господь Шрі Крішна з великою насолодою і трансцендентним блаженством проводив розваги в товаристві Шріматі Радарані. Кожен, хто хоча б один раз омиється в Радакунді, здобуде такий самий любовний потяг до Шрі Крішни, який відчуває Шріматі Радарані. Хто в цьому світі на силі описати велич і солодкий чар Шрі Радакунди? Цей вірш можна знайти у Говіндалі-ламріті 7.102. Так Шрі Чайтанья Махапрабу підносив молитви до Радакунди. Охоплений екстатичною любов'ю, він танцював на березі, згадуючи розваги, які Господь Крішна проводив на березі Радакунди. Після того Шрі Чайтанья Махапрабу позначив своє тіло тілакою з глини Радакунди. За допомогою Балабанри Батачар'ї він зібрав трохи глини, щоб взяти з собою. Від Радакунди Шрі Чайтанья Махапрабу пішов до озера Суманас. Коли Господь побачив звідти пагорб Говардан, його охопила невимовна радість. Коли Господь побачив пагорб Говардан, він одразу поклонився, впавши на землю, наче жердина. Він обійняв один камінь з пагорба Говардана і стратився розуму. Безумний від екстатичної любові, Господь прийшов у селище за назвою Говардан. Там він побачив божество Гарідева і поклонився йому. Гарідев – це втілення Нараяни, а його оселя розміщена на західній пелюстці лотоса Матхури. Божевільний від екстатичної любові, Шрі Чайтанья Махапрабу став танцювати перед божеством Гарідева. Почувши про дивовижні діяння Господа, всі місцеві жителі посходились побачити його. Люди були вражені, коли побачили екстатичну любов Шрі Чайтанья Махапрабу і його вроду. Священики, що служили божеству Гарідева, влаштували Господові дуже привітну зустріч. На Брамакунді Батачар'я зварив поїсти, а Господь умився в Брамакунді і пообідав. На ніч Господь залишився у храмі Гарідева і ввечері став міркувати. Шрі Чайтанья Махапрабу думав: «Я ніколи не полізу на пагорб Говардан, але як же я тоді побачу Гопал Рая?» Господь мовчки роздумував над цим, і Господь Гопал, знаючи його думки, пішов на хитрість. Зійшовши з пагорба Говардан, Господь Гопал дарував зустріч Господові Шрі Чайтанья Махапрабу, що не хотів ступати на пагорб, бо вважав себе відданим Господа Крішни. 26. Гопал жив у селищі Аннакута Грам на пагорбі Говардан. Більшість жителів цього села походили з Раджастану. Пояснення. Село Аннакута Грам згадано у Бхакті Ратнакарі, п'ята хвиля. Гопа гопі бунджаєна каутука апар, ей гетуані йора намасігар, Аннакута стана ей декка срінівас, ей стана даршани гой пурна білаш. Тут усі гопі і гопи насолоджувались прекрасними розвагами із Шрі Крішною. Тому це місце також називається Аньйор. Тут влаштовували церемонію Анакут. О, Шрінівасо, коли хто-небудь побачить це місце, всі його бажання виконаються. Сказано також,
Кундера Нікададека, Нівіранганан, Ейтай Гопалачіла, Хоя Сангопан. Поглянь на ці хащі за кундою. Тут був захований Гопал. Також у Стававалі, в Раджавіласа 185, Рагунати Даса Госамі, сказано: Браджендра Варяарпіта Бога Мучайра Дрита Бритка Ямагарі Рутка Варина Радхам Чалаян Вібунгте Ятранна Кутам Дадахам Прападє. Коли Нанда Махарадж запропонував пагорбу Говардан величезну кількість їжі, Крішна прибрав велетенської подоби і щиро запросив усіх прохати в нього благословень. Тоді, ввівши в оману навіть Шиматі Радарані, він з'їв усю запропоновану їжу. Нехай стане моїм притулком це місце Анакута, де Господь Крішна розважався такими іграми. 27. До села прийшла одна людина і повідомила селянам: зараз турецькі вояки ладнаються напасти на ваше село. Втікайте з села сьогодні вночі, і щоб жодна людина не залишилась. Візьміть божество з собою і йдіть подалі, бо завтра прийдуть вояки-мусульмани. Почувши це, всі селяни дуже стривожились. Насамперед вони взяли Гопала і перенесли його до села Гантулі. Божество Гопала стояло в оселі одного брамана, і йому поклонялись потай. Всі втекли, і село Аннакута спорожніло. Зі страху перед мусульманами божество Гопала переміщали знову і знову. Так, залишивши свій храм, господь Гопал жив то в кущах, то в різних селах. Уранці Шрі Чайтанья Махапрабху омився в озері Манасаганга і пішов навколо пагорба Говардан. Від одного вигляду пагорба Говардан Шрі Чайтанья Махапрабху відчув екстаз любові до Крішни. Не припиняючи танцю, він продекламував наступного вірша. Антая мадрі рабала Харідаса варйоя драма Кришна чарана спараша прамода манам таноти са гогана юстайоряд панія суя васакандара кандамулай. Найліпший з усіх відданих – це пагорб Говардан. О, подружки, цей пагорб постачає Кришні і Баларамі, а також їхнім телятам, коровам та друзям-пастушкам все потрібне – питну воду, ніжні трави, печери, плоди, квіти і овочі. Так пагорб вшановує Господа. Відчуваючи на собі дотик лотосових стіп Крішни та Баларами, пагорб Говардан виглядає дуже щасливим. Пояснення. Даний вірш – цитата із Шрімад-Бхагаватам 10.21.18. Його промовили гопі, коли Господь Крішна і Баларам осінньої пори пішли в ліс. Гопі, розмовляючи між собою, прославляли Крішну і Балараму за їхні розваги. 35. Шрі Чайтанья Махапрабху омився в озері Говіндакунда, і там він почув, що божество Гопала пішло до Гантулі-Грами. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху пішов до Гантулі-Грами і побачив божество Господа Гопала. Охоплений екстатичною любов'ю, Господь став співати і танцювати. Щойно Господь побачив красу божества Гопала, він поринув у любовний екстаз і продекламував наступного вірша. Після того він співав і танцював аж до вечора. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур наводить певні пояснення про Говіндакунду. На пагорбі Говардан, неподалік від селища Пейта, є селище Анійор. Говіндакунда розміщена поряд, і там стоять два храми – Говінди і Баладеви. Згідно з деякими джерелами, це озеро викупала цариця Падмаваті. У Бхакті Раднакарі «П'ята хвиля» можна знайти такі слова. «Ей срі Говіндакунда Магіманейка, ета індра койла Говіндейра бісека». Говіндакунда – дуже піднесене місце, бо тут відбувається багато духовних подій. Саме тут Індра, зазнавши поразки від господа Говінди, підносив йому молитви і омивав його. У Стававелі, Раджавіласа 184, є такий вірш. Нічай прауда баят сваям сурапати, падав відріттє гаяй, сварганга салілай щакара сурабі, двара бішеко цавам, говіндасья навам гавам адіпата, раджі спутам каутукат, тар'ят праду рабут сада споратутат, Говінда кундам дрішо. Зі смиренням, яким його наповнив великий страх, Індра взяв лотосові стопи господа Крішни і разом із коровою Сурабі влаштував церемонію коронації, омиваючи його водами небесної Ганги. Так дивовижним чином Крішна проявив свою царську владу над коровами. Я молюсь, щоб ця Говінда кунда, озеро, яке виникло внаслідок цього церемонійного омовіння,
вічно була перед моїм зором. Також у Матуракандді сказано: «Ятра бішікто багаван макгона ядовайріна говіндакундам таджатам снана матрина мокшадам». Простоомившись у Говіндакунді, людина здобуває звільнення. Це озеро виникло після того, як Господь Індра омив Багавана Срі Кришну. Гантулі Грам лежить біля двох інших сіл – Білачу та Гопалпури. За переказами, тут уперше зустрілись Радга і Кришна. У Бхакті Ратнакарі «П'ята хвиля» сказано «Саккі дунга вастриганді діла сангопане». Вони зв'язали своє вбрання докупи і сховались під ним. Далі сказано «Пагоя лай якея ганді кулі діла». Вони розв'язали вузол за допомогою пагої. Тому селище має назву Гантулі – вузлик. 38. Вамас тамара сакшася буджаданда сапатува крідакандукатам єна ніто говардано гірі. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Нехай вас завжди захищає ліва рука Шрі Кришни, який має очі схожі на пелюстки лотоса. Своєю лівою рукою він, наче іграшку, підняв пагорб Говардан». Пояснення. Цей вірш можна знайти у Бхакті Расамрита Сіндху 2.1.62. Ей мататіна дін гопала декіла, чатурта дивасе гопал самандіра гіла. Шрі Чайтанья Махапрабху дивився на божество Гопала три дні. На четвертий день божество повернулось до свого храму. Чайтанья Махапрабху йшов за божеством Гопала, співаючи і танцюючи. Велика юрма радісних людей також співала трансцендентне ім'я Кришни. Гарі, гарі! Божество Гопала повернулось до свого храму, а Шрі Чайтанья Махапрабху залишився біля підніжжя пагорба. Так божество Гопала задовольнило всі бажання Шрі Чайтанья Махапрабху. Такі ласкаві взаємини пов'язують Господа Гопалу та його відданих. Коли віддані це побачили, їх сповнила екстатична любов. Шрі Чайтанья Махапрабху дуже прагнув побачити Гопала, але не хотів ступати на пагорб Говардан. Тоді божество Гопала, вдавшись до хитрощів, спустилося само. Так, винаходячи якийсь привід, Гопал іноді живе в лісовій хащі, а іноді в якомусь селі. Той, хто відданий божеству, приходить його побачити. Два брати, Рупа і Санатана, не ступали на пагорб. Їм господь Гопал також дарував зустріч із собою. У глибокій старості Шріла Рупа Госвамі не міг далеко йти, але бажав побачити красу Гопала. Остерігаючись мусульман, Гопал пішов до Матури і там цілий місяць прожив у домі від Талешвари. Пояснення. Прийшовши до Вріндавана, два брати, Шріла Рупа Госвамі і Санатана Госвамі, вирішили жити там. Наслідуючи приклад Шрі Чайтанья Махапрабху, вони не хотіли ступати на пагорб, тому що вважали його невідмінним від Кришни, верховного бога особи. Знайшовши привід, божество Гопала дарувало Шрі Чайтанья Махапрабху зустріч під пагорбом, і так само Гопал пролив ласку на Шрілу Рупу Госвамі і Санатану Госвамі. У глибокій старості через неміч Рупа Госвамі вже не міг піти до пагорба Говардана. Гопал милостиво пішов до Матури і один місяць жив у домі від Талешвари. Тоді Шрі Рупа Госвамі зміг надивитись на красу Гопала, втішивши своє серце. Щодо від Талешвари, Бхакті Ратнакара, п'ята хвиля, наводить таке пояснення. Від Талересива Кришна Чайтанья Віграга Тагара Даршане Гойла Парамаграга Срі Вітала Ната Батта Бала Батанай Коріла Джатека Пріті Кохіла Нагай Гато Лігра Мегопала Іла Чала Корі Тангри Декінрі Тегіте Магна Гура Горі Срі Дас Госвамі Аді Парамарша Корі Срі Віталдешваре Койла Сева Аді Корі Піта Срібала Бабата Тангра Даршане Кададіна Матурая Чилена Ніриджане. Шрібала Бабата мав двох синів. Старший Гопінат народився 1432 року ери Шакабда, 1510 року нашої ери, а молодший Віталешвар народився 1437 року, 1515 року нашої ери, і помер 1507 року, тобто 1585 року нашої ери. Віталешвар мав сімох синів – Гірідару, Говінду, Балакришну, Гокулешу, Рагунату, Ядунату і Ганаш'яму. Віталешвар дописав багато з батькових незавершених книг, серед яких був коментар до Веданта Сутри, коментар до Шрімад Бхагаватам за назвою Субодині, Відван Мандан, Шінгараса Мандан і Н'ясадеша Віварана. Шрі Чайтанья Махапрабху приходив до Вріндавана ще до народження Віталешвари.
Як згадано раніше, коли Гопал жив у Віталешвари, Шіла Рупа Госамі був дуже старий. 48. Шіла Рупа Госамі та його супутники цей місяць жили в Матхурі і дивились на божество Гопали. Коли Рупа Госамі жив у Матхурі, з ним були Гопал Бата Госамі, Рагунат Дас Госамі, Рагунат Бата Госамі і Локанат Дас Госамі. Пояснення. Ші Локанат Госамі був особистий супутник Ші Чайтані Махапрабу і великий відданий Господа. Він був житель селища Талакаді, що в області Яшогара, Джессор, у Бенгалії. Раніше він жив у Канчападі. Його батька звали Падманаба, і крім нього у сім'ї був ще тільки молодший брат на ім'я Прагалба. Виконуючи наказ Ші Чайтані Махапрабу, Ші Локанат пішов жити до Вріндавана. Він заснував храм Гокулананда. Шіла Наротам Дас Такура обрав Локанату Даса Госамі своїм духовним вчителем і став єдиним його учнем. Локанат Дас Госамі не хотів, щоб у читанні Чаритамриті згадувалось його ім'я, тому ми не часто подибуємо згадку за нього в цій славетній книзі. Станція Яшогар розміщена в Бангладеш на залізниці ЕБР. Від залізничної станції треба їхати автобусом до села Сонакалі, а звідти до Кеджури. Звідти треба йти пішки або ж дощового сезону плисти човном до селища Талакаді. У цьому селі донині живуть нащадки молодшого брата Локанати Госамі. 50. Бугарба Госай, Аршіджіва Госай, Шіджадава Ачар'я Арговінда Госай. Бугарба Госамі, Шіджіва Госамі, Шіджадава Ачар'я і Говінда Госамі також були разом із Шілою Рупою Госамі. Також із ним були Ші Удава Дас, Мадава, Ші Гопала Дас і Нараяна Дас. А також із ними був великий відданий Говінда, Вані Кришнадас, Пундарі Какша, Ішана і Лагу Гарідас. Пояснення. Лагу Гарідасу не слід плутати із Гарідасою молодшим, що наклав на себе руки в праязі. Відданого часто називають Гарідас, і тому Гарідасів багато. Головний серед них усіх – Такур Гарідас. Був також Мад'я Гарідас. У Бхакті-ратнакарі, шоста хвиля, наведено перелік багатьох із головних відданих, що супроводжували Шілу Рупу Госамі. Госамі Гопала Бата Атідоє Мой, Бугарба Ші Локаната Гунира Алой, Шімадава Ші Парамананда Патачар'я, Шімаду Пандіта Джанда Чарітрашчар'я, Премі Кришнадас, Кришнадас Брамачарі, Джадава Ачар'я, Нараяна Кріпаван, Ші Пундарі Какша Госай, Говінда Ісан, Ші Говіндавані, Кришнадас Атті Удар, Ші Удава Маді Маді, Горе Гаті Джар, Діджа Гарідаса, Кришна Даса Кавірад, Ші Гопала Даса Джангра Алокі Какай, Ші Гопала Мадавади, Джатика Вайшнав. Із Шілою Рупою Госамі були такі вайшнави. Милостивий Гопал Бата Госамі, Бугарба Госамі, Ші Локанат Дас Госамі, обитель чеснот, Ші Мадава, Ші Парамананда Батачарія, Ші Маду Пандіт, чиї якості дивовижні, Премій Кришна Дас, Кришна Дас Брамачарі, Ядава Ачарія, Милостивий Нараяна, Ші Пундарі Какша Госамі, Говінда, Ішана, Шрі Говінда, Великодушний Івані Кришнадас, Шрі Удава, що бував у Бенгалії, Двіджа Гарідас, Кришнадас Кавірач, Шрі Гопалдас, чиє тіло було цілковито духовне, Шрі Гопала, Мадава і багато інших. 53. Рупа Госамі в супроводі всіх цих відданих з великою радістю відвідав Господа Гопала. Проживши у Матурі один місяць, божество Гопала повернулось до своєї обителі і Ші Рупа Госамі повернувся до Вріндавана. У цій історії я розповів про милість Господа Гопала. Шрі Чайтані Махапрабу побачив божество Гопала і пішов далі до Шрі Кам'явана. Пояснення. Кам'яван згадано в Аді Вараха Пурані. Чатуртам кам'якаванам вананам ванамуттамам татрагатванароде вімамалоке махіяте. Господь Шіва сказав, найліпший з цих лісів четвертий, що зветься Кам'яка. О, богини Деві! Кожен, хто прийде туди, стає гідний насолоджуватись величчю моєї обителі. У Бхакті-ратнакарі п'ята хвиля також сказано. Ей, кам'явани Кришна, ліла манугар, корі бедаршана стана кунде багутар, кам'явани джатратірта лекана гітар. У цьому кам'явані Кришна влаштовував захопливі розваги. Тут ви зможете отримати даршан багатьох ставків та інших трансцендентних місць. Я не можу навіть записати назви всіх священних тіртх, які можна побачити у Кам'явані. 56. Як Ші Чайтані Махапрабу обходив Вріндаван, описано вже раніше. У такому самому екстазі він обходив весь терен Вріндавана. 57. Відвідавши місця Крішнаних розваг у Кам'явані, Ші Чайтані Махапрабу пішов до Нандішвари. Там він поринув у любовний екстаз. Пояснення.
Нандішвара – це оселя Магараджі Нанди. 58. Шрі Чайтанья Махапрабу омивався у всіх славетних озерах, починаючи з озера Павана. Після того він піднявся на пагорб і став розпитувати місцевих людей. Пояснення. Павана Саровару описано в Матура Магатмі. Павани Сарасіснатва Кришнам Нандішваре Гірав Дріштванандам Ясодам Ча Сарвабіштам Авапноят. Хто омиється в озері Павана під пагорбом Нандішвара, той побачить там Кришну разом із Нандою та Яшодою і досягне всього, чого бажає. 59. Кичудеве мурти гой, парвата упаре, лока коге мурти гой, гофара вітаре. Шрі Чайтанья Махапрабу запитав, на цьому пагорбі є які-небудь божества? Місцеві жителі відповіли, на пагорбі є божества, але вони стоять у печері. Там є батько і матір, чиї тіла прекрасної будови, а між ними прекрасна дитина з трьома вигинами в тілі. Почувши про це, Шрі Чайтанья Махапрабу дуже зрадів. Віднайшовши печеру, він побачив у ній три божества. Шрі Чайтанья Махапрабу вшанував Нанду Махараджу та матір Яшоду і в великому любовному екстазі доторкнувся до тіла Господа Крішни. Господь щодня співав і танцював в любовному екстазі. Нарешті він прийшов до Кадіравани. Пояснення. Кадіравана описано в Бхакті Ратнакарі «П'ята хвиля». Деккага Кадіравана відіта джагати вішнолока прапті ейто гаманама трети. Поглянь на ліс Кадіравану, відомий на весь усесвіт. Якщо людина прийде до Кадіравани, вона відразу ж підніметься до вішнолоки. 64. Побачивши місця розваг Господа Крішни, Шрі Чайтанья пішов до Шешашаї, де побачив Лакшмі і продекламував наступний вірш. Ятте суджата чаранам бурагам станешу, біта санай прияда дімахі каркасешу, те натавім атасітад в'ятате на кім світ, курпа дібір браматидір бават аюшам на. Коханий, твої лотосові стопи такі ніжні, що ми притискаємо їх до своїх грудей дуже обережно, боячись завдати твоїм стопам болю. Наше життя залежить тільки від тебе, тому наш розум переповнює тривога про те, що ти, мандруючи лісовими стежками, можеш поранити об камінці свої ніжні стопи. Цей вірш із Шрімад Бхагаватам 10.31.19 промовили гопі, коли Кришна покинув їх у самому розпалі Расаліли. Після того Шрі Чайтанья Махапрабу побачив Келатірту, а тоді пішов до Бандіравани. Перебравшись через Ямуну, він пішов до Бадравани. Пояснення. У Бхакті Ратнакарі сказано, що в Келатірці Шрі Кришна і Баларам гралися з друзями-пастушками цілий день. Матері Яшоді доводилось їх гукати, щоб вони помились і пообідали. Після того Шрі Чайтанья Махапрабу відвідав Шріван і Логаван. Далі він пішов до Магавана і побачив Гокулу – місце ранніх дитячих розваг Господа Крішни. Пояснення. Про Шріван, що зветься також Білаван, Бхакті Ратнакара каже – Девата пужіта Білвавана Шобамой. Прекрасному лісу Білваван поклоняються всі півбоги. Про Логаван Бхакті Ратнакара п'ята хвиля каже Логаване Кришни Радбута Гоучаран Еталога Джанга Суревадгей Багаван. У Логавані Господь Кришна пас корів. Тут був убитий демон Лога Джанга. Магавану у Бхакті Ратнакарі п'ята хвиля описано так. Декунанда Ясода Алай Махавани, Ей Декосри Кришна Чандрир Джанмастал Сі Гокула Махаванду Єкага. Поглянь на дім Нанди Яшоди в Магавані. Поглянь на місце народження Господа Кришни. Магаван і місце народження Господа Кришни Гокула – це одне й те саме. 68. Побачивши місце, в якому Шрі Кришна повалив двійко дерева Раджуна, Шрі Чайтанья Махапрабу впав у великий любовний екстаз. Відвідавши Гокулу, Шрі Чайтанья Махапрабу повернувся до Матхури, де оглянув місце народження Господа. Там він жив у домі Санорія Брамани. Побачивши юрби людей, що приходили до нього в Матхурі, Шрі Чайтанья Махапрабу пішов звідти до Акруратірти. Там він оселився на безлюдді. Пояснення. Акруратірту також згадано в Бхакті Ратнакарі п'ята хвиля. Декко Срінівас, ей Акрура Грамете, Срі Кришна Чайтанья Прабу, Чілена Нібрите. Шрінівасо, поглянь на це селище Акрура. Тут, у відлюдному місці, жив Шрі Чайтанья Махапрабу. 71.
Наступного дня Шрі Чайтанья Махапрабу пішов до Вріндавана і омився в заводі Калії та Праскандані. Пояснення. Калія Граду згадано в Бхакті Ратнакарі «П'ята хвиля». Ей Калія Тірта Папа Вінашай, Калія Тірта Стане Багу Кор'я Сідігай. Коли людина омивається в Каліяграді, вона звільняється від усіх гріхів. Омившись у Каліяграді, можна також досягнути успіху в бізнесі. 72. Убачивши святе місце Праскандана, Срі Чайтанья Махапрабу пішов до Двадашадіті. Звідти він пішов до Кесі Тірти, а коли побачив місце, де проходив танець раса, від любовного екстазу він знепритомнів. Коли Господь прийшов до тями, він став качатись по землі. Він то сміявся, то плакав, то танцював, то падав. Також він голосно співав. У такому трансцендентному заході Срі Чайтанья Махапрабу щасливо провів той день у Кеші Тірці. Увечері він повернувся до Акрура Тірти і поїв. Наступного ранку Шрі Чайтанья Махапрабу знову пішов до Вріндавана і умився у Чіргаті. Далі він пішов до Тентулітали і там відпочив. Це тамариндове дерево, Тентулітал, було дуже старим і стояло ще з часів ігор Господа Крішни. Під деревом був блискучий поміст. Поблизу Тентулітала текли води Ямуни, і тому там повівав прохолодний вітерець. Сидячи там, Господь споглядав красу Вріндавана і води Ямуни. Шрі Чайтанья Махапрабу сідав під старим тамариндовим деревом і повторював святе ім'я Господа. О півдні він повертався до Акрура Тірти обідати. Всі, хто жив поряд із Акрура Тіртою, приходили подивитись на Шрі Чайтанью Махапрабу. І через великий натовп Господь не міг спокійно повторювати святе ім'я. Тому Шрі Чайтанья Махапрабу йшов до Вріндавана і сідав на відлюдді, де він міг повторювати святе ім'я до півдня. По обіді люди могли поговорити з ним. Господь кожному говорив про важливість оспівування святого імені. Тоді ж до Шрі Чайтанья Махапрабу якось прийшов вайшнав на ім'я Кришнадас. Він був сімейний чоловік касти кшатрій, і його дім стояв на другому березі Ямуни. Кришнадас омився у Кеші Тірці і йшов до Каліядаги, коли раптом побачив Шрі Чайтанью Махапрабу, що сидів під Амріталою, Тентуліталою. Побачивши вроду Господа і його екстатичну любов, Кришнадас був глибоко вражений. Сповнений почуттів екстатичної любові, він шанобливо поклонився Господу. Шрі Чайтанья Махапрабу запитав Кришнадаса: «Хто ти? Де твій дім?» Кришнадас відповів: «Я найнеціший з сімейних людей. Я належу до касти Раджпутів, і мій дім стоїть навпроти на другому березі Ямуни. Але я хочу стати слугою вайшнавів. Сьогодні мені приснився сон. Згідно з ним, я прийшов сюди і знайшов тебе». Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу дарував Кришнадасу свою безпричинну милість, обійнявши його. Від екстатичної любові Кришнадас збожеволів і став танцювати і співати святе ім'я Гарі. Кришнадас пішов до Акрура Тірти разом із Господом, і йому дали рештки їжі Господа. Наступного ранку Кришнадас пішов разом із Шрі Чайтанья Махапрабу до Вріндавана, несучи його глек з водою. Таким чином Кришнадас залишив дружину, дім і дітей, щоб побути із Шрі Чайтанья Махапрабу. Хоч куди Господь йшов, скрізь усі казали: у Вріндавані знову проявився Кришна. Одного ранку до Акрура Тірти прийшло багато людей з Вріндавана і почали галасувати. Побачивши Шрі Чайтанью Махапрабу, всі шанобливо поклонились його лотосовим стопам. Тоді Господь запитав їх: «Звідки ви всі йдете?» Люди відповіли: «Кришна знову проявився у водах заводі Калії. Він танцює на каптурах змія Калії, і на цих каптурах виблискують самоцвіти. Всі бачили самого Господа Кришну, що до цього немає сумніву». Почувши це, Шрі Чайтанья Махапрабу засміявся. Він сказав: «Це все правда. Три ночі поспіль люди ходили до Каліядаги дивитись на Кришну, і всі повертались зі словами: "Тепер ми побачили самого Кришну". Всі приходили до Шрі Чайтанья Махапрабу і казали: "Тепер ми безпосередньо побачили Господа Кришну". Так, з ласки богині мудрості, вони казали правду. Коли люди бачили Шрі Чайтанью Махапрабу, вони справді бачили Кришну, але, покладаючись на своє недосконале знання, помилково дивились не в той бік.
Нарешті Балабхадра Бхаттачар'я прийшов до лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабу з проханням. Він сказав: «Будь ласка, дозволь мені піти і на власні очі побачити Господа Крішну». Пояснення. Спантеличені люди, що приходили до Шрі Чайтанья Махапрабу, справді бачили Господа Крішну, але помилялись, гадаючи, що Господь Крішна з'явився в заводі Калії. Всі вони казали, що бачили безпосередньо самого Крішну, що проводив розваги на головах змія Калії, і казали, що на головах у Калії вогнем палали самоцвіти. Вони просто будували умоглядні припущення на підставі недосконалого знання. І тому Шрі Чайтанью Махапрабу бачили як звичайну людину, а рибальський ліхтар – як Крішну. Щоб бачити речі так, як вони є, треба дивитися на все у світлі милості духовного вчителя. А якщо хтось намагатиметься побачити Крішну прямо, він може переплутати Крішну зі звичайною людиною, а звичайну людину – з Крішною. Бачити Крішну слід згідно зі словами ведичних писань, які доносить до нас свідомий своєї суті духовний вчитель. Щира особа може побачити Крішну через прозоре середовище Шрі Гурудева, духовного вчителя. Без світла знання, яке дає духовний вчитель, людині не вдасться побачити речі так, як вони є, навіть якщо вона постійно буде поряд із духовним вчителем. Цей випадок на Калія-дасі дуже повчальний для всіх, хто хоче прогресувати в свідомості Крішни. Коли Балабхадра Бхаттачар'я попрохав дозволу піти подивитись на Крішну в Калія-дасі, Шрі Чайтанья Махапрабу лагідно вдарив його по плечу і сказав: «Ти вчена людина, але зробив із себе дурня, піддавшись оманливій мові інших дурнів». Пояснення. Майя така сильна, що навіть така людина, як Балабхадра Бхаттачар'я, який постійно був поряд із Шрі Чайтаннею Махапрабу, піддався оманливій мові нерозважливих людей. Він хотів піти до Калія-дахи, щоб побачити самого Крішну. Але Шрі Чайтанья Махапрабу, як первинний духовний вчитель, не дозволив своєму слузі вчинити так нерозсудливо. Отож, Шрі Чайтанья Махапрабу вичитав йому, ляснувши по плечі, щоб повернути до реальної свідомості Крішни. Кришна кенедара шандибе карикале ніджа браме мурка лока коре колахале. Чому б це Крішна з'являвся за епохи Калі? Люди, що не мають розуму, просто помилилися і всіх баламутять, здіймаючи галас. Пояснення. Перше твердження Шрі Чайтанья Махапрабу «Кришна кене дарасан дібе калікале» спирається на писання. За писаннями Кришна з'являється за два пара-юги, але ніколи не з'являється у своїй власній подобі за калі-юги. В калі-югу він з'являється, приховуючи свою подобу. У Шрімад Бхагаватам 11.5.32 сказано: «Кришна варнам тиша, Кришнам сангопангастра паршадам». Кришна з'являється за епохи Калі в подобі відданого Шрі Чайтанья Махапрабу, якого завжди оточують його довірені воїни Шрі Адвайта Прабу, Шрі Нітянанда Прабу, Шрі Вас Прабу і Гададар Прабу. Хоча Балабхадра Бхаттачар'я слугував особисто самому Господові Крішні, що грав роль відданого Чайтанья Махапрабу, він переплутав Господа Крішну зі звичайною людиною, а звичайну людину – з Господом Крішною, тому що відхилився від приписів шастри і гуру. 102. Не сходь з розуму, сиди вдома, а дивитись на Крішну підеш завтра ввечері. 103. Наступного ранку побачити Шрі Чайтанью Махапрабу прийшло кілька поважних добродіїв, і Господь запитав їх: «Ви дивились на Крішну?» Ці поважні добродії відповіли: «Вночі в заводі Калі рибалка запалює на своєму човні ліхтар і завдяки тому ловить багато риби. Дивлячись на це здалеку, люди помилково гадають, що бачать Крішну, який танцює на тілі змія Калії. Ці нетямущі люди човен вважають за змія Калію, а ліхтар – за самоцвіти на його каптурах. Рибалку люди помилково вважають за Крішну. Насправді, Господь Крішна повернувся до Вріндавани. Це правда. І правда також те, що люди його бачили. Але вони дивляться за Крішною не там, де треба. Це все одно, що переплутати пень із людиною». Пояснення. Слово «стану» означає сухе дерево без листя. Здалеку таке дерево може видатись людиною. Це називається «стану Пуруша». У Вріндавані жив Шрі Чайтанья Махапрабу, але місцеві жителі вважали його за звичайну людину, а рибаря вони переплутали з Крішною. Кожній людині властиво робити такі помилки.
Шрі Чайтанья Махапрабу помилково вважали за звичайного саннясі, рибалку помилково вважали за Крішну, а ліхтар – за блискучі самоцвіти на каптурах калії. Прабу кохе кахм пайла Крішна дарасан, лока кохе сонняси тумі джангам нараян. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу запитав їх, де ви бачили самого Крішну? Добродії відповіли, ти саннясі, зреченик, отже ти рухомий нараяна, джангама нараяна. Пояснення. Це ідея філософії Маявади. Філософія Маявади обстоює ідею імперсоналізму, твердячи, що Нараян, верховний богособа, не має форми і що безособистісний браман можна уявляти собі в будь-якій подобі, як Вішну, Господа Шіву, Вівасвана, Ганешу чи Деві Дургу. За філософією Маявади, коли людина стає саннясі, її слід вважати ходячим Нараяною. Філософія Маєвади твердить, що справжній Нараяна не ходить, тому що він безособистісний і через те не має ніг. Отже, за філософією Маєвади, кожен, хто стає саннясі, проголошує себе Нараяною. Нерозумні люди вважають цих звичайнісіньких людей за верховного богоособу. Це називається Віварта-вада. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур щодо цього зазначає – вираз «джангама нараяна» означає, що безособистісний браман прибирає обрисів і ходить повсюди в образі саннясі Маєваді. Це проголошує філософія Маєвади. «Данда граган матрин наро нараяно бавет». Просто взявши данду, зреченого ступеню саннясі, людина відразу перетворюється в нараяну. Тому саннясі Маєваді звертаються одне до одного словами «ом намо нараянає». Так один нараяна складає шану іншому нараяні. Насправді жодна людина не може стати нараяною. Як каже головний з усіх саннясі Маєваді, Шрі Шанкарачар'я, нараяна паро в'яктат. Нараяна не є творіння матеріального світу. Нараяна понад матеріальним творінням. Через обмежене знання саннясі Маєваді гадають, що нараяна, абсолютна істина, народжується людиною, а коли усвідомлює це, стає нараяною знову. Їм ніколи не спадає на думку запитання, навіщо Нараяні, верховному боговій особі, якщо він досконалий, приймати нижче становище людини, а тоді знову робитися Нараяною? Чому Нараяна повинен ставати недосконалим? Навіщо йому з'являтись в людському образі? Шрі Чайтанья Махапрабу у Вріндавані дуже добре це все роз'яснив. Вріндаване хойла тумі Кришна аватар, томадекі сарвалока хойло ністар. Добродії додали. Ти з'явився у Вріндавані як втілення Крішни. Просто побачивши тебе, всі здобули звільнення. Прабу коге Вішну, Вішну, Йогана Кагіба, Джівадаме, Кришна Гян, Кабона Каріба. Шрі Чайтанья Махапрабу відразу вигукнув. Вішну, Вішну, не називайте мене верховним богом особою. Джіва ніколи не може стати Крішною. Ніколи не кажіть такого. Пояснення. Шрі Чайтанья Махапрабу відразу проголосив, що живу істоту, нехай яка вона піднесена, ніколи не слід рівняти до верховного бога особи. Все вчення Шрі Чайтанья Махапрабу заперечує моністичну філософію школи Маєвади. Серцевина вчення свідомості Крішни полягає в тому, що джіву, живу істоту, ніколи не можна вважати за Крішну чи Вішну. Докладніше це розгорнуто в подальших віршах. Саннасі чіткана джіт кіранкана сам, шадайшваря пурна Кришна хоя сур'йопам. Саннясі на зреченому ступені життя, безперечно, невід'ємна частка довершеного цілого, як світлосяйна корпускула сонячних променів, невід'ємна частка самого сонця. Крішна, наче сонце, сповнений шести багатств, а жива істота – це лише часточка довершеного цілого. Дівішвертатва кабунагесам, джваладагні расіяйче спулінгіракан. Живу істоту і абсолютного Бога особу ніколи не слід рівняти, як іскорку ніколи не слід рівняти до цілого вогнища. Пояснення. Саннясі Маєваді вважають, що вони браман і безпідставно іменують себе Нараяною. Учні школи Маєвади, прихильники монізму, їх називають смарта-браманами, це зазвичай брамани-господарі, що вважають саннясі Маєваді за втілених Нараян і кланяються їм. Шрі Чайтанья Махапрабу заперечив проти цього неавторитетного звичаю, наголошуючи на тому, що саннясі – це всього-навсього маленька частка Всевишнього – чіткана джіва.
Іншими словами, санясі – не хто інший, як звичайна жива істота. Він аж ніяк не нараяна, як оце корпускула сонячного світла, аж ніяк не саме сонце. Жива істота становить лише часточку абсолютної істини, тому на жодному рівні досконалості жива істота не може стати верховним Богом особою. Вайшнавське вчення завжди засуджує цю ідею майявади. Сам Шрі Чайтанья Махапрабу заперечив цю філософію. Коли майяваді приймають саньясу і починають вважати себе нараяною, вони так бундючаться, що навіть не заходять до храму нараяни поклонитись. Вони тішать себе хибною думкою, що вони сам нараяна. Хоча саньясі майяваді можуть віддавати шану іншим саньясі і називати їх нараяною, вони не заходять до храму нараяни, щоб віддати шану йому. Ці саньясі майяваді гідні всілякого осуду. Їх вважають демонами. Веди чітко стверджують, що живі істоти являють собою підпорядковані невід'ємні часточки Всевишнього. Еко багунам йоу відадати каман. Верховна істота Крішна підтримує всі живі істоти. 114. Гладіння самвіда шлішта саджідананда ішвара савіддя самврито джіва санклейша нікаракара. Верховний Богособа, Верховний Повелитель, завжди сповнений трансцендентного блаженства, і його завжди супроводжують енергії хладіні та самвіт. Однак зумовлена душа завжди покрита невіглаством і зазнає троїстих страждань. Отже, вона являє собою сховище всіляких злигоднів. Дану цитату з Вішнусвамі наводить Шрідхар Свамі у Бхаварта-діпіці коментарі до Шрімад Бхагаватам 1.7.6. Джей мудакохе джівайшвархой сам, сейто пашанді гой данде тараджам. Дурень, який каже, що верховний богособа рівний живій істоті, безбожник. І на нього чекає кара володаря смерті Ямараджі. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що слово пашанді стосується до того, хто вважає підвладну ілюзорній енергії живу істоту рівною верховному богові особі, трансцендентному до всіх матеріальних якостей. Інший тип пашанді – це ті, хто не вірить у духовну душу, вищу енергію Господа і тому не розрізняє дух і матерію. Описуючи одну з образ проти святого імені, а саме образу Шруті Шастра Ніндана, ганити ведичну літературу, Джіва Госвамі пише у Бхакті Сандарбзі. Ята пашанда маргейна датта триярша девопасаканам пашандінам. Ті, хто поклоняється імперсоналістам, як от Даттатреї, також пашанді. У зв'язку з образою Агам Мама Будгі, чи Дегатма Будгі, вважати себе тілом, Джіва Госвамі пише «Дейва дравінаді німіттака пашанда сабдейна чада сапарадга ейва лакшянте пашанда маятваттишам». Тих, хто надміру занурений в тілесні уявлення і потреби, називають пашанді. В іншому місці Бхактисандарби сказано «Уддішя девата ева джоготича дадатича сапашандіте вігєя сватантрова пікармасу». Пашанді – це той, хто вважає півбогів рівними верховному богові особі. Через такі уявлення пашанді поклоняється будь-якому півбогу, наче верховному богові особі. Того, хто порушує накази духовного вчителя, також вважають пашанді. Слово «пашанді» вжито в багатьох місцях Шрімад Бхагаватам 4.2.28, 30.32, 5.6.9, 12.2.13 і 12.3.43. Загалом пашанді – це невідданий, що не погоджується з судженнями вед. У Гарі Бхакті Віласі 1.117 наведено цитату з Падмапурани, яка описує пашанді. Шрі Чайтанья Махапрабу цитує цей вірш далі. 116. Ясту нараянам девам брамарудраді дайватай саматве найва вікшета сапашандіба ведрувам. Того, хто ставить півбогів, як оце Брама та Шіва, на один рівень з нараяною, слід вважати за блюзніра пашанді. Лока коге томати кабунаге дживамати Кришна расадріша тома ракриті пракриті. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу пояснив різницю між звичайною живою істотою і верховним Богом особою, ці добродії сказали: «Ніхто не вважає тебе за звичайну живу істоту. Ти в усьому подібний Кришні, як тілом, так і якостями.
За рисами твого тіла ми бачимо, що ти не хто інший, як син Магараджі Нанди, хоча первинний колір твоєї шкіри покрило золоте сяйво твого тіла. Як пахощі мускусу не сховати, загорнувши його в тканину, так само не сховати твої якості верховного богоособи. Воістину, твої якості незвичайні і виходять за межі уяви звичайної живої істоти. Просто побачивши тебе, весь світ втрачається розуму від екстатичної любові до Крішни. Навіть жінки, діти, старі люди, м'ясоїди і люди найнижчої касти, хоча б раз тебе побачивши, відразу починають повторювати святе ім'я Крішни, танцюють, мов божевільні, і стають духовними вчителями, які можуть звільнити весь світ. Не кажучи вже за тих, хто тебе побачив, навіть ті, хто почув твоє святе ім'я, втрачаються розуму від екстатичної любові до Крішни і стають спроможні звільнити три світи. Просто почувши твоє святе ім'я, собакоїди стають святими. Твою надзвичайну могутність не передати словами. Яннамадея шаванакіртанад'ят праванад'ят смаранадапіквачіт свадопісад'ях саваная калпате кутапунасте багаванну даршанад. Що вже казати про духовний ріст тих, хто бачить верховного Бога особу віч-навіч, коли навіть народжений у сім'ї собакоїдів одразу ж стає достойний приносити ведичні жертви, якщо один раз промовляє святе ім'я Верховного Богоособи, чи прославляє його, слухає про його розваги, кланяється йому, або хоча б згадує про нього. Пояснення цього вірша Шрімад-Бхагаватам 3.33.6 можна знайти у Мад'ялілі, главі 16, вірші 186. Ейто махіма томарата тасталакан сарупалаканетумі враджендранандан. Це лише другорядні прояви твоєї величі. За своєю первинною природою ти – син Магараджі Нанди. Пояснення. Первинні якості чогось називаються сварупа, а похідні від них ознаки називають татасталакшана – другорядні ознаки. Велич другорядних якостей Господа доводить, що він первинний верховний богособа, син Магараджі Нанди. Людина, яка це зрозуміла, визнає Шичатаню Магапрабу за верховного богоособу Господа Шикришну. Сей сабалоке право прасада коріла Кришна преме матталоке ніджа гарагіла. Тоді Шичатаню Магапрабу дарував усім цим людям свою безпричинну милість, і всі поринули в екстаз любові до Бога. Після того всі повернулись додому. Шрі Чайтанья Махапрабху пожив біля Крура-Тірти кілька днів. Він звільнив усіх тамтешніх жителів, просто роздаючи святе ім'я Крішни і екстатичну любов до Господа. Браман, учень Мадавендри Пурі, ходив по Матхурі від дому додому і надихав інших браманів запрошувати до себе Чайтанью Махапрабху. Отож, усі поважні люди Матхури, на чолі з матхурськими браманами, приходили до Балабадри Батачарії запрошувати Господа на гостину. В один день надходило від 10 до 20 запрошень, але Балабадра Батачарія згоджувався тільки на одне. Не всі діставали змогу запросити Шрі Чайтанью Махапрабху особисто, тому деякі прохали Санорія Брамана, щоб він умовив Господа прийняти їхнє запрошення. Шрі Чайтанью Махапрабху з великим смиренням запрошували брамани з різних місць, як оце Канякумджа і Південна Індія, усі вірні послідовники ведичної релігії. Вони приходили до Акружа-Тірти з самого ранку і починали готувати. Піднісши обід Шалаграма-Шілі, вони пропонували його Шрі Чайтанью Махапрабху. Пояснення. Є брамани, що звуться Панча-Гоура браманами і походять з п'яти областей Північної Індії. А є брамани, що звуться Панчадакшинаття браманами і походять із п'яти областей Південної Індії. Області Північної Індії – це Канякубджа, Сарасвата, Гоуда, Майтхіла і Уткала. Області Південної Індії – це Андра, Карнатака, Гуджарат, Дравіда і Магараштра. Браманів з цих місць вважають дуже вірними послідовниками ведичних засад. Їх визнають за чистих браманів. Вони строго дотримуються ведичних засад і не осквернені брудною тантричною практикою. Всі ці брамани шанобливо запрошували Чайтанью Махапрабху на обід. Екадінсей акрурагатерупаре восі Махапрабху кіччу коренавічаре. Якось Шрі Чайтанья Махапрабху сидів на березі Акрура-Тірти біля місця для умовіння і міркував наступним чином. Пояснення.
Акрура Тірта розміщена на дорозі між Вріндаваном і Матурою. Коли Акрура віз Крішну і Балараму до Матури, на цьому місці Господь перепочив і омився в Ямуні. Коли Кришна з Баларамою омивались, Акрура побачив у воді весь світ Вайкунти. Жителі Вріндавани також бачили тут, у воді, планети Вайкунти. Ігате Акрур, Вайкунта декіло, Браджа Васілока Голока Даршана Кайло. Свідчитання Магапрабу міркував. У цьому місці для омовіння Акрура бачив Вайкунту, духовний світ, а всі жителі Враджі бачили тут Голока Вріндавану. Подумавши про те, як Акрура стояв у воді, Шрі Чайтанья Махапрабу відразу ж стрибнув у воду і якийсь час не виринав. Побачивши, що Шрі Чайтанья Махапрабу тоне, Кришнадас став голосно волати. Відразу ж прибіг Балабхадра Бхаттачар'я і витягнув Господа з води. Після того Балабхадра Бхаттачар'я відвів Санорія Брамана в бік і став з ним радитись. Балабхадра Бхаттачар'я сказав: «Сьогодні я був поряд, і тому я зміг витягнути Господа з води. А якщо він стане тонути у Вріндавані, хто йому допоможе? Тепер тут цілий натовп людей, і ці запрошення сильно заважають, а Господь до того ж постійно охоплений почуттями екстазу. Я не бачу в цій ситуації нічого хорошого. Було б добре, якби нам вдалося забрати Шрі Чайтанью Махапрабу з Вріндавана. Така моя остаточна думка». Санорія Брамана сказав: «Поведімо Господа до Праяга. Ходімо туди берегом Ганги. Йти цим шляхом буде дуже приємно. Ходімо до святої Сорокшетри, омиймося там Ганзі, а тоді ведімо Шрі Чайтанью Махапрабу далі. Тепер почався місяць Маг. Якщо ми зараз підемо до Праяга, то дістанемо нагоду кілька днів омиватись у Ганзі під час Макара Санкранті». Пояснення. Люди донині приходять на Маг Мелу, щоб омитись у Ганзі в місяць Маг. Це дуже давня мела, свято, що триває з непам'ятних часів. Сказано, що з того часу, як Господь у подобі Могіні забрав глек із нектаром і приніс його до Праяга, святі люди щороку збираються там святкувати Маг Мелу. Що 12 років там святкують Кумба Мелу. Це великий фестиваль, на який сходяться святі люди з усієї Індії. Брамана хотів скористатися з нагоди Маг Мели і омитися там. Омовіння у місці злиття Ганги і Ямуни біля Алгабадської фортеці у Праязі згадано в явлених писаннях. Магемасі гамішянті ганга джамуна сангамам гавам сата сахасрасья сам'якдаттам чаятпалам праяге магамасе вай тряхам снатасья татпалам. Якщо людина прийде до Праяга і омиється в місці злиття Ганги і Ямуни в місяці Маг, вона здобуде результат пожертви сотень і тисяч корів. Плід такої праведної діяльності можна здобути, просто омиваючись там 3 дні. З огляду на це, Санорія Браман дуже хотів піти до Праяга і омитися там. Зазвичай з цього користаються кармі, корисливі трудівники. Вони омиваються в Праязі в місяці Маг, сподіваючись майбутньої винагороди. Ті, хто став на шлях відданого служіння, не дуже стараються дотримуватись цього методу карма-кандія. 146. Санорія Брамана вів далі. Будь ласка, розкажи Шрі Чайтанья Махапрабу про свою гризоту, а тоді запропонуй, щоб ми всі пішли до Праяга на день повні місяця Маг. Скажи Господові про те, який би ти був щасливий піти понад берегом Ганги. Тоді Балабхадра Бхаттачар'я звернувся до Шрі Чайтанья Махапрабу з подальшим благанням. Сагітана парі амі локера гарбарі, німандрана лагі лока, коре гура хурі. Балабхадра Бхаттачар'я сказав Господу: «Я більше не здатний зносити весь той клопіт, якого завдає натовп людей. Люди приходять одне за одним, щоб запросити на обід. З самого ранку сюди приходять люди і, не заставши тебе, просто морочать мені голову. Я був би дуже щасливий, якби ми пішли звідси дорогою понад Гангою. Тоді ми зможемо, прийшовши у Праяг, скористатися з нагоди омитися в Ганзі під час Макара Санкранті». Пояснення. Для омовіння в Ганзі під час Маг Мели є 2 дуже сприятливі нагоди – під час молодика і під час повні місяця Маг. «Мій розум став дуже збуджений, і я вже не можу терпіти цей неспокій. Тепер все залежить від дозволу твоєї Господньої милості. Я прийму все, що ти хочеш». Шрі Чайтанья Махапрабу не хотів залишати Вріндаван, але щоб задовольнити бажання свого відданого, він звернувся до нього з милою мовою. Тумя май ані де кайла бріндаван, ейріна аміна рібо коріте содан. Шрі Чайтанья Махапрабу сказав: «Ти привів мене сюди і показав мені Вріндаван.
Я маю перед тобою великий борг, відплатити який я не здатний. Все, що ти захочеш, я мушу робити. Куди ти мене поведеш, туди я й піду. Наступного ранку Шрі Чайтанья Махапрабу піднявся вдосвіта. Омившись, він поринув у почуття любовного екстазу, знаючи, що прийшов час залишати Вріндаван. Хоча зовні Господь не давав знаки, розум його переповнювала екстатична любов. Балабадра Батачар'я сказав: «Ходімо до Махавана, Гокули». Сказавши це, Балабадра Батачар'я посадив Шрі Чайтанью Махапрабу в човен. Вони переправились через річку, і Балабадра Батачар'я повів Господа за собою. Раджпут Крішнадас і Санурія Браман дуже добре знали дорогу понад Гангою. Так вони йшли якийсь час, поки Шрі Чайтанья Махапрабу, побачивши, що віддані втомились, підвів їх до дерева і сів у затінку. Неподалік від дерева паслося багато корів, і дивлячись на них, Господь був дуже втішений. Раптом один пастушок заграв на флейті, і Господа переповнили почуття любовного екстазу. Переповнений екстатичною любов'ю, Господь знепритомнів і впав на землю. З рота йому йшла піна, а дихання увірвалося. Коли Господь лежав непритомний, під'їхали 10 озброєних вершників з війська мусульманських патганів. Наблизившись, вони спішились. Побачивши непритомного Господа, вояки подумали: «Цей саньясі, мабуть, мав багато золота. Ці 4 негідники, мабуть, отруїли саньясі дхутурою і забрали його багатство». З цими думками патганські вояки схопили всіх 4 і вирішили їх убити. Тут обидва бенгальці затремтіли. Пояснення. 4 особи – це Балабадра Батачар'я, його помічник Браман, Раджапут Крішнадас і Санурія Браман, відданий Мадавендри Пурі. Крішнадас Раджпут Нірабая Себар Сейві Пранірабай Семуке Барадар. Відданий Крішнадас, що належав до роду Раджпутів, не знав ніякого страху. Санурія Брамана – був також безстрашний і відважно заговорив. Браман сказав: «Ви, патанські вояки, всі підпорядковані вашому цареві. Ходімо до вашого командувача, і нехай він вирішує. Цей саньясі – мій духовний вчитель, а я сам з Матхури. Я браман, і я знайомий з багатьма, хто служить у мусульманського царя. Цей саньясі хворий, і тому іноді вмліває. Будь ласка, сядьте тут, і ви побачите, що він дуже скоро опритомніє і повернеться до свого нормального стану. Сядьте тут на хвильку, а нас тримайте під арештом. Коли саньясі прийде до тями, можете розпитати його, а тоді, якщо захочете, зможете нас всіх вбити». Патанські вояки сказали: «Ви всі негідники. Один з вас походить із західних земель, один з області Матхури, а решта 2, що трусяться, походять із Бенгалії». Раджпут Крішнадас сказав: «Мій дім поряд, і я маю близько 200 вояків турків та десь із 100 гармат. Варто мені голосно крикнути, і вони негайно будуть тут. Вас вони повбивають, а ваших коней та сідла заберуть у трофей. Бенгальські прочани не негідники. Це ви негідники, бо ви хочете вбити паломників і пограбувати їх». Почувши такі викличні слова, патганські вояки завагались. Аж тут раптом Шрі Чайтанья Махапрабу опритомнів. Повернувшись до тями, Господь голосно вигукнув святе ім'я: «Гарі, гарі!» Господь здійняв руки вгору і почав танцювати в любовному екстазі. Коли Господь в любовному екстазі вигукнув святе ім'я, мусульманським воякам здалося, що їм у серце вдарила блискавка. Охоплені страхом, патанські вояки негайно звільнили всіх 4. Отож, Шрі Чайтанья Махапрабу не бачив своїх супутників під арештом. Балабадра Батачар'я підійшов до Шрі Чайтанья Махапрабу і посадовив його. Побачивши мусульманських вояків, Господь прийшов до тями. Всі мусульманські вояки підійшли до Господа, поклонились його лотосовим стопам і сказали: «Ось 4 негідники. Ці негідники напоїли тебе дхутурою. Задурманивши тебе, вони забрали всі твої багатства». Шрі Чайтанья Махапрабу сказав: «Це ніякі не негідники. Вони мої супутники. Я жебрак саньясі і не маю ніяких багатств. Я хворий на епілепсію і тому іноді непритомнію. Ці 4 особи зі своєї ласки піклуються про мене». Серед цих мусульман був один дуже поважний добродій. Він був вдягнутий у все чорне. Люди називали його святим. Коли цей святий чоловік, побачивши Шрі Чайтанью Махапрабу, серце його зм'якло. Він захотів поговорити з Господом і на підставі свого писання, Корану, довести вищість безособистісного брамана. Коли він намагався на підставі Корану довести вищість погляду на абсолютну істину, як на безособистісний браман, Шрі Чайтанья Махапрабу спростував його докази.
Хоч які докази він наводив, Господь усі їх спростовував. Нарешті той занімів і не міг більше нічого сказати. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Безперечно, Коран доводить теорію імперсоналізму, але кінець кінцем він цей імперсоналізм спростовує і втверджує особистісного Бога. Коран визнає, що врешті-решт існує тільки один Бог. Він сповнений всіх багатств, а його тіло – чорноватого кольору». Пояснення. Явлене писання мусульман – це Коран. Є одна мусульманська сампрадая, послідовники якої звуться суфіями. Суфії тримаються імперсональних поглядів, вірячи в єдність живої істоти з абсолютною істиною. Їхнє головне гасло – це аналагак. Сампрадая суфіїв, безперечно, бере початок від імперсоналістів-послідовників Шанкарачарі. 191. Сатчі дананда дея пурна брамма сварупа сарватма сарвагя ніття сарваді сварупа. Згідно з Кораном, Господь має сповнене блаженство, трансцендентне тіло вищої природи. Він – абсолютна істина, всепронизуюча, всезнаюча і вічна істота. Він – джерело всього. Творення, підтримання і знищення Всесвіту відбувається завдяки йому. Він – одвічний притулок усіх грубих і тонких матеріальних явищ. Сарва срішта саврарадя каранер каран тангра бактєгоє джівер самсара таран. Господь – це верховна істина, об'єкт поклоніння всіх живих істот. Він – причина всіх причин. Взявшись віддано служити йому, жива істота звільнюється від матеріального існування. Тангра сева біна джівер, наджада самсар, тангара чаране пріті, порушарта сар. Жодна зумовлена душа не може вирватися з матеріального рабства, якщо не служитиме верховному Богові особі. Любов до його лотосових стіп – це найвища мета життя. Пояснення. За мусульманським писанням, без івадат, молитв у мечеті чи де-інде 5 разів на день, намазу, неможливо досягти успіху в житті. Шрі Чайтанья Махапрабху вказав на те, що явлене писання мусульман визначає любов до Бога як найвищу мету. Карма-йога і г'яна-йога безперечно описані в Корані, але підсумок Корану полягає в тому, що остаточна мета – молитись верховній особі – евадат. Мокша діананда джара наека кан пурнананда праптітан рачарана севан. Щастя звільнення, яке відчуває той, хто злився з буттям Господа, неможливо порівняти навіть до часточки трансцендентного блаженства, яке здобуває той, хто служить лотосовим стопам Господа. Коран описує корисливу діяльність, розвиток умоглядного знання, містичні сили і злиття з Всевишнім, але кінець кінцем усе це відкидає і утверджує особистісний аспект Господа і віддане служіння йому. Знавці Корану не володіють надто глибоким знанням. Хоча у вашому вченні визначено багато методів, їм проте варто знати, що остаточний висновок – найвагоміший. Розглянь свій Коран і зваж, що там написано, а тоді скажи, який твій висновок. Побожний мусульманин відповів: «Все, що ти сказав – правда. Це справді написано в Корані, але наші вчені не можуть ні зрозуміти цього, ні визнати». Нірвісеса госай, лая корена бекан, сакара госай себя, карона гігян. Найчастіше вони описують безособистісний аспект Господа. А про те, що треба поклонятись особистісному аспекту Господа, вони навряд чи й знають. Їм безсумнівно бракує такого розуміння. Пояснення. Мусульманський священик визнав, що люди, які нібито мають знатися на вченні Корану, так і не зрозуміли суті Корану. Через це вони визнали тільки безособистісний аспект Господа. Зазвичай вони читають і пояснюють тільки цю частину писання. Хоча трансцендентне тіло Господа – гідне поклоніння, більшість із них про це не відають. 201. Цейтого сайтумі саккатай сварем горе кріпа корамуєгі аягя памар. Ти і є той самий верховний богособа. Отож, пролий, будь ласка, на мене свою милість. Я пропаща і недостойна людина. Я поглиблено вивчав мусульманське писання, але так і не зміг за його допомогою розібратися в тому, що є найвища мета життя і як до неї наблизитись. Відколи я побачив тебе, мій язик повторює магамантру Гари Кришна. Моя оманна гордість із того, що я обізнаний вчений, тепер розвіялась.
З цими словами побожний мусульманин впав до лотосових стіп Шрі Чайтаньї Махапрабу і попрохав його сказати, в чому полягає найвища мета життя і як її досягнути. Шрі Чайтаньї Махапрабу сказав: «Будь ласка, підведись. Ти повторився те ім'я Крішне, тому гріхи нагромаджені за багато мільйонів життів тепер знищені. Тепер ти чистий». Тоді Шрі Чайтаньї Махапрабу сказав усім мусульманам: «Повторюйте святе ім'я Крішне! Повторюйте святе ім'я Крішне!» Почавши повторювати святе ім'я, всі поринули в любовний екстаз. Так Шрі Чайтаньї Махапрабу прямо дав посвяту побожному мусульманину, сказавши йому повторювати святе ім'я Крішне, і давши йому нове ім'я – Рамадас. Одного з тих патханських мусульман звали Біджулікан. Пояснення. Отримуючи посвяту, віддані в русі свідомості Крішне змінюють імена. Коли якась людина західного світу зацікавлюється рухом свідомості Крішне, вона таким чином отримує посвяту. В Індії нас безпідставно звинувачують у тому, що ми навертаємо до індуської релігії млеч та яванів. В Індії багато саньясі майваді, яких звуть Джагадгуру, хоча навряд чи хтось із них побував у всьому світі. Дехто з них не має навіть належної освіти. Але вони роблять закиди нашому рухові і звинувачують нас у тому, що ми руйнуємо підвалини індуїзму, приймаючи мусульман та яванів як вайшнавів. Ці люди просто заздрять. Ми не псуємо індуської релігії, а навпаки йдемо стопами Шрі Чайтаньї Махапрабу, мандруючи всім світом і приймаючи, як крішнадасів чи рамадасів, усіх, кого цікавить знання про Крішну. Під час авторитетної посвяти вони дістають нові імена. Алпа баяса тангра раджара кумара рамадаса аріпатан чакара тангар. Біджулікан був дуже молодий. Він був син царя. Всі інші мусульмани чи патхани на чолі з Рамадасою були його слуги. Біджулікан також впав до стіп Шрі Чайтаньї Махапрабу, і Господь поставив йому на голову свою стопу. Дарувавши їм так свою милість, Шрі Чайтаньї Махапрабу пішов далі. Усі ці патханські мусульмани стали мандрівними монахами. Пізніше цих патханів стали звати патханськими вайшнавами. Вони мандрували всією країною і оспівували славетні діяння Шрі Чайтаньї Махапрабу. Віджулікан став дуже піднесений відданий, і слава про нього розійшлась по всіх святих місцях прощі. Так Господь Шрі Чайтаньї Махапрабу проводив свої розваги. Прийшовши до західної частини Індії, він дарував щасливий талант яванам та млечам. Пояснення. Слово «явана» означає «м'ясоїд». Кожен, хто належить до громади м'ясоїдів, зветься явана. Млечами називають тих, хто не дотримується строго ведичних регулівних засад. Ці визначення не стосуються когось зокрема. Млечами або яванами називають і тих, хто народжений у сім'ях браманів, кшатрій, ваші чи шудр, але не дотримується строго регулівних засад чи їсть м'ясо. Чорукшатри осі прабу койла гангаснан гангатірапати койлат праєге праян. Далі Шрі Чайтаньї Махапрабу пішов до святого місця прощі, яке зветься Сорокшетра. Він омився там у Ганзі і пішов дорогою понад Гангою до Праяга. У Сорокшетрі Господь попрохав Санурія Браману і Раджапуту Крішнадаса повертатись додому, але вони зі складеними руками звернулись до нього з подальшими словами. Вони стали молити його: «Дозволь нам піти з тобою до Праяга. Якщо ми не підемо з тобою, коли ми ще раз дістанемо товариство твоїх лотосових стіп? Ці землі перебувають в основному під владою мусульман. Будь-де, будь-хто може завдати клопоту, і хоча твій супутник Балабадра Батачар'я обізнаний вчений, він не знає тутешньої мови». Почувши це, Шрі Чайтаньї Махапрабу м'якою усмішкою дав згоду на їхнє прохання. Отож обидва пішли з Господом далі. Кожен, кому випадало побачити Шрі Чайтаньї Махапрабу, поринав у почуття екстатичної любові і починав повторювати мантру Гарі Кришна. Кожен, хто зустрічав Шрі Чайтаньї Махапрабу, ставав вайшнавом. І кожен, хто зустрічав цього вайшнава, теж ставав вайшнавом. Так усі міста і села одне за одним ставали вайшнавськими. Як під час мандрівки південною Індією, Господь також затопив любов'ю до Верховного Бога західні землі. Пояснення. На думку деяких, ідучи з Вріндавана до Праяга, Шрі Чайтаньї Махапрабу відвідав також Курукшетру. У Курукшетрі є храм Бадракалі, а біля цього храму є храм із божеством Шрі Чайтаньї Махапрабу. Нарешті Шрі Чайтаньї Махапрабу прийшов до Праяга і лишився там на 10 днів, омиваючись у місті злиття Ганги та Ямуни під час свята Макара Санкранті – Магмела. Пояснення. Насправді слово «трівені» вказує на злиття трьох річок – Ганги, Ямуни та Сарасваті.
Нині річка Сарасваті недоступна нашому зору, але річки Ганга та Ямуна зливаються під Алахабадом. Вриндавана гаман прабу чаритра ананта сахасравадана джангра нагіпана анта. Подорож Шрі Чайтаньї Махапрабу до Вріндавана і його діяння там незглибимі. Навіть господь Шеша, що має тисячі голів, не може дійти кінця, описуючи його діяння. Як звичайна жива істота може описати розваги Шрі Чайтаньї Махапрабу? Я лише дав загальне уявлення про них, навівши короткий огляд. Розваги та звичаї Шрі Чайтаньї Махапрабу незвичайні. Нещасний той, хто не має віри, навіть почувши про це все. Від початку і до кінця розваги Шрі Чайтаньї Махапрабу надзвичайні. Слухайте ж про них з вірою і визнавайте їх несхибну правду. Кожен, хто сперечається щодо цього, великий дурень. Він сам навмисне прикликає блискавку собі на голову. Розваги Шрі Чайтаньї Махапрабу – це океан нектару. Навіть одна краплина з цього океану може весь світ затопити трансцендентним блаженством. 229. Сріру парагонада паде джараша чайтанне чаритам мріта коге Кришна даса. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришна Дас, розповідаю Шрі Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактивіданти до Шрі Чайтанья Чаритамрити Мад'я Ліли 18 глави, що описує, як Господь відвідав Шрі Вріндаван і навернув мусульманських вояків, прямуючи до Праяга. Дочитано в Дортмунді 7 липня 2022 року. Велика подяка всім, хто підтримує. Велика подяка Тота Гопінаці. Велика подяка Сакі Севаці, завдяки яким це служіння триває далі. Гарі Кришна.